якраз почула вибух, як гепонуло, вікна тряслися, і двері, і все почало трястися. Я схватилася, я сиділа на цьому, на кроваті сиділа, там читала книжку свою. І почала схватилася до вікна, а воно пеляка від того взриву, сильного взриву. Дом сколихнуло. Я схватилася, пеляка, нічого не видно, я бігом палат на себе і побігла вниз. Во время взрыва мы после завтрака супруги прилегли кроссворды подгадывать. Пару слов отгадали, тут долбануло, заколыхался весь дом, думали, что бежать сейчас обрушится. Вокруг во всех окон дым, пыль, ну это пыль была, думали дым. Ну потом уже пробежались, посмотрели, все стекла, слава богу, целые. Во всем доме целые, кроме подъезда. Дуже потужный був, сильный. Все, ну, бачив з вікна, як все падає, уламки. Ну, я не знаю, це як землетрус, тільки сильніше. Ну, одразу перша реакція в коридор. Сьогодні ранком чергова терористична атака Російської Федерації здійснилась по нашій території району, а саме по місту Кривий Ріг. Головне управління поліції, районне управління поліції, попередньо це балістика. На превеликий жаль, є постраждалі. Рятувально-пошукові роботи тривають. Thank you.